Уражені холодом, цю термінологію до постраждалих військових все частіше приміряють медики. Бійці потрапляють до лікарень із обмороженням кінцівок, адже стримують ворога за будь-якої погоди. Для того, щоб допомогти українським захисникам, лікарі застосовують нові технології лікування. Усі подробиці в матеріалі Олени Мандалюк. Щоб захищати свою країну, щоб ми не захищалися тут, біля Дніпра. Тому й пішов. На фронт Олександр пішов добровольцем ще у квітні. Зізнається, страх за своє життя відсутній, коли стоїш на позиціях. Передусім думки про те, як стримати ворога. До лікарні його привезли просто з окопу. Попри шалений холод, боєць майже тиждень без відпочинку та сну на замерзлій землі тримав оборону. 6 днів стояли на позиціях і приморозив пальці, якби на кінцівках. Уражені холодом, так медики називають бійців, яких привозять до них із обмороженнями. Відколи температура опустилася суттєво нижче нуля, таких пацієнтів побільшало, констатують лікарі. Адже військові, ризикуючи своїм життям, стримують ворога до останнього. Тому тут у тилу хірурги роблять все можливе, аби врятувати бійців. Маємо здібності відновлювати поранені кінцівки, запобігати ампутаціям, лікувати опіки, які перевищують 50-60% тіла та інші рани. Лікуємо тут. Зараз є декілька хворих, які вже уражені холодом. Центр термічної травми та пластичної хірургії. Тут працюють з надважкими травмами. До війни цей заклад обслуговував жителів Дніпропетровщини, але спочатку повномасштабного російського вторгнення він приймає людей із сусідніх областей, а також тут рятують військових. У лікуванні застосовують сучасні технології. Деякі переймають і у закордонних колег. Нещодавно двоє лікарів з Дніпра повернулися зі стажування, яке проходило у Німеччині у потужному опіковому центрі. Зараз за рахунок спонсорів з Німеччини привезли нам новий апарат «Мікротон». Він дозволяє поширювати шкіру при пересадках, тобто підвищувати ефективність закриття ран шляхом аутодермопластики. Головне завдання лікарів – врятувати життя пацієнта та зберегти кінцівки. Особливо, кажуть медики, це стосується військових, адже кожен, потрапляючи на лікарняне ліжко, хоче не просто одужати, а й повернутися у бій. З Дніпра з вірою в перемогу Олена Мандалюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.